Перші свячення за 150 років існування парафії Драганівка має свого діякона. 8 травня у неділю Доброго пастиря семінарист 5-го курсу Вищої духовної семінарії Святого Йосифа у Львові в Брюховичах Антон Василишин отримав з рук єпископа-помічника Львівської архідіецезії Едварда Кави діяконське свячення. Урочистість відбувалася у родинній парафії семінариста в селі Драганівка на Тернопільщині у колі найближчої родини, друзів і парафіян. Це перші діяконські свячення у храмі Діви Марії Сніжної впродовж його 150-річної історії. Під час своєї проповіді єпископ Едвард Кава зазначив, що ми зараз переживаємо надтрудний час, в якому складно радіти, адже дивимося на все, що відбувається, через призму війни. Однак Бог заохочує дивитися на все очима віри, яка дає нам силу жити надією воскресіння і помічати, як Бог діє у ці темні часи. А звертаючись до кандидата до діаконату, наголосив. Напередодні 7 травня у місті Долина, що на Івано-Франківщині, діяконське свячення отримав ще один семінарист 5-го курсу Вищої духовної семінарії Святого Йосифа Віктор Костів. Діяконське рукоположення здійснив єпископ-помічник Львівської архідіецезії Леон Малий. Радість урочистої миті з нововисвяченим діяконом розділили парафіяни родинної парафії, близькі та друзі, а також наставники і брати-семінаристи нововисвяченого діякона. Нагадаю, що діаконат – це останній етап у формації на шляху до таїнства священства. Свячення включають кандидатів до ієрархії церкви і до священства самого Ісуса Христа. Прийнявши ступінь діакона, семінаристи Антон Василишин та Віктор Костів присягнули на вірність, шану та послух Святішому Отцю і своєму єпископу ординарію. Силою свячень діакон стає духовною особою, призначеною до служіння церкві та вірянам, уділяючи таїнства хрещення, роздаючи святе причастя, асистуючи при таїнстві подружжя, відправляючи молебні та похорони, діакони також покликані проголошувати Слово Боже, навчати катехизму дітей, молодь і дорослих. Після завершення святої меси діякони Антон Василишин та Віктор Костів отримали із рук єпископів-помічників Львівської архідіецезії документи, які засвідчують їх офіційну приналежність до духовенства Римо-католицької церкви та Львівської архідіецезії. Сьогоднішня урочистість не відбулася би, якби не благодать самого Бога. Завдяки Його доброті ми існуємо, і Він нас неустанно підтримує своєю благодаттю. Тому насамперед хочу подякувати Богу за дар життя, за те, що покликав мене до служіння діаконату. Дякую тобі, що довірив мені цю відповідальну місію – нести людям добру новину про Божу любов. Дякую за кожну людину, дякую за кожного з вас, які допомагаєте мені відкривати своє покликання, відповідати на нього. Вчини, Боже, щоб сьогодні і назавжди це служіння було продовженням Твого досконалого служіння на славу Отця Небесного і спасіння людських душ. Первосвящений Владико, отче єпископе Едуарде, сердечно дякую вам, що сьогодні долучили мене до духовенства Львівської церкви. Дякую вам за виявлену підтримку, як пастирську, так і духовну, а також за людську, яку з вашої сторони завжди відчуваю. Надіюся, що в майбутньому теж буду її відчувати, а Господа прошу, щоб поблагословив вас на служінні. Дякую.